У нас був ряд вимог, тобто ми хотіли викликати компанію, представників з компанії «Кернел», які на зв'язок не йшли роками. Інша вимога – це те, щоб приїхала екологічна служба, тому що вчора ми її викликали, вони не реагували. І третя вимога, щоб провели позачергову сесію по питанню от саме пасічників. Буде представлена повна документація з технічного процесу, який буде проводитись на цих полях і термінами. Ми зі своєї сторони візьмемо участь у грошовій компенсації. Ми потім ці кошти будемо вимагати у компанії-виробника, бо коли ми купуємо цей препарат, нам дають умови, норми внесення. Питань немає, ми за чесну, об'єктивну експертизу. Проведення обробок в час або в ранішній або вечірній, коли немає льоту бджіл, а також повну відмову від обробок пестицидами під час цвітіння, активного цвітіння рослинності. Коли є, все-таки бджоли загинули, є результат загибелі бджіл, це треба згідно протоколу зібрати цей біоматеріал і віддати на аналіз Держпродслужбу, які зроблять висновки, внаслідок чого прийшла загибель бджіл.